Хвиля сильних та тривалих морозів закінчилася. В атмосферні процеси все частіше втручається потужна Атлантика, констатують синоптики. Друга половина тижня мине з невеликими опадами та незначним похолоданням. Тепер детальніше про погоду на середу, 24 січня. Майже весь день у Черкасах мине без опадів, тільки ближче до вечора може розпочатися дрібний сніг. Температура вночі 0, у день до 2 тепла. Нарешті території регіону так само, лише в Каневі до плюс 4 у день. Зазвичай цього дня була тепла погода, але люди побоювалися такої відлиги та говорили – бійся весни у січні. Хоча тепла погода передвіщала ранню і теплу весну.